Баба з дідом у постелі минуле згадали, як ходили, як зітхали, як буяли вишні. Пам'ятаєш, каже баба, як на вечорницях, ти ж любив мене погладити тинишком по спідниці, а тепер і не погладиш, і не приголубиш, та невже ж ти, мій буркотуне, геть мене не любиш? Дід стогне, крекче, та бабу все гладить, та цвіте і мліє. Ох, літа ж ви, солов'їні, годи молодії! А згадай, як з вечорниць повертались лужком, ти ж любив мене поцьомать отуто за вушком. Дід ще дужче крекче, стогне, за вухом цілує, та годі вже, стара, давай спати. Але та не чує. А згадай, Андрійку, ти ж любив мене вкусити отуто за шийку. Дід підвівся із постелі, стиснув міцно губи. Ти ж куди, питає баба, та піду ж по зуби. Дякую. От вибрали. Коли старість підійшла, вирішив дід Льова повернутися у село і купить корову. Та оскільки на худобі він не розумівся, увечері до свата на породу поплівся. У неділю рано вранці сонце зійшло на чашар, свати випили по чарці і подалися на базар. Жінка вслід перехрестила, крикнула за рогу: «Ви ж дивіться, щоб була тільна та ще й круторога!» Сонце смалить, як скаженне, в роті слина сохне, та на щастя по дорозі аж три магазини. Тут вино, горілка, пиво, а в кармані гривні, ух! Тож до ринку доплилися вони аж у півдні. Перейшли не швидко ринок, бо швидше не було змоги. Та на гріх усі корови були без роги. Спірт скував їм миски й ноги. Та оже ж удача, оже ж круторога. І дядько просить за неї грошей небагато. Старгували, заплатили і потягли до хати. У дворі дружина Льови радо їх зустрічає, у руках дійниця нова, наче сніг сіяє. Раптом жінка похитнулась, схватила за серце. «Щоб ви, кляті п'яниці, смоли напилися, щоб вас у лісосмузі ведмеді жерли, навіщо ж ви дідугани бугайо приперли?»